які представляють команду Закарпаття. Андрій Панченко віддав неточну передачу. Микола Сікач на дитка. Дитко ставить корпус, розвертається, грає на Сондая. Іван вперед на Сікача. Микола з м'ячем входить в штрафний майданчик, віддає передачу. Козак перше на підбиранні, пробиває Олег Павлюк. І влітає м'яч в ворота закарпатської команди. Чудова комбінація. Дитко прийняв, віддав на Сондая, вперед і Павлюк вдало завершує атакувальні дії своїх партнерів. Давайте подивимося зараз повтор цього епізоду.